Вітаю вас, шановні глядачі каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова передача «Правосвідомість». Земля – основне національне багатство України. Так сказано у нашій Конституції. На жаль, нині у сфері земельних правових відносин виникає безліч складних питань. До прикладу, в Летичівському районі нашої області селяни незадоволені умовами договору оренди землі, їх виконанням і вимагають від інвестора переглянути домовленості. Думки різні. З 2007 року і по торішній рік нам давали неякісне зерно. Ну і не влаштовувала та кількість того зерна, яку давали. Ніби для нас це було дуже мало. Ну, вони силалися на те, що в нас дуже мала земельна оцінка нашого паю. І так ми боролися аж до цього року, поки не війшла Баришівська зернова компанія, провела збори в нас тут в селі. Ну і люди масово почали переходити в зернову цю компанію. Хай буде конкуренція, хай буде один одного підтягувати, буде як найкраще. Хотілося б, щоб дороги були кращі, хотілося б, щоб не розбивали камазами ці дороги, які були раніше зроблені. Хотілося б, звісно, щоб ще покращили от житло села, от цим пенсіонерам, от той ФАП там зробити так, як треба. От. У цьому році по соціальній угоді, наскільки я знаю, він ця агро перерахували чи дали там кошти на потреби на соціальний розвиток. Ті роки не знаю. Він оренду плату виплачував, землю обробляв. Тепер треба людям вирішувати. Наша знімальна група звернулася за коментарем до орендаря, директора підприємства «Летичів Агро». Я виконую в повному обсязі, якщо у нас є домовлений, 35 гривень за гектар, ми все за рішенням виконкому, ми перерахуємо гроші, крім того, ми надаємо послуги борщі, допомогу на садочок. В договорі чітко прописано, якщо одна із сторін не бажає розірвати договір, тільки даний процес може відбутися в судовому порядку. Допомогти відстояти інтереси людей часто беруться громадські організації. Задумка наша – це провести наступного тижня, в середу, 9 вересня, такі громадські слухання з залученням представників громади кожного села, з запрошенням представників районної ради Летичівської, районної адміністрації Летичівської. Цей район ми вже не полишимо. Дуже добре, що є ініціативні групи, тому що не завжди в селах є такі групи, є маленькі села, де тільки старенькі люди, і вони не можуть цього робити і поскаржитись не можуть. В інших районах є по декілька орендарів, і це дуже гарна практика, тому що коли є конкуренція, кожен один одного орендар, він підтягує, по-перше, відсотки підтягують, по-друге, кожен хоче зробити один школу, другий садочок, третій якийсь медпункт, тобто кожен хоче показати, що він найкращий, щоб до нього люди пішли. Люди мають вирішувати, з ким працювати, а не орендар має вирішувати за людей. Люди не в рабстві, люди вільні і люди є власниками землі. А орендар – це тимчасово, сьогодні один, завтра інший. Ну і хотілося б все ж таки, щоб влада була на стороні людей. Знає про проблеми людей і місцева влада. Будуть видавати вам зерно, ми обов'язково приїдемо, подивимося дійсно якість зерна. Розумієте, це принципово. Ми хочемо, щоб в нас працювали в районі нормальні, здорові інвестори. Ми зробимо ще людей не один раз, однозначно. Ми їм пояснимо. Я сьогодні вам сказав, Ірина Дмитрівна підтвердила, що ми, якщо хочете, будь ласка, це ваше право, кожної людини. Заключати, з ким має бажання. Ми не маємо права втручатися в ваше особисте. Це ваше майно. Але ми хочемо тільки те, щоб ви зробили це цивілізовано. Звичайно, все має бути в межах тільки правового поля. Як запобігти виникненню таких конфліктних ситуацій, порадить фахівець. Він наголошує, селянам слід бути пильними ще під час укладання договорів оренди землі. Потрібно звертати увагу, насамперед, це на термін дії договору. Тому що по закону про оренду землі цей термін не повинен перевищувати 50 років, але не повинен бути менший, ніж 7 років. Тобто не обов'язково зразу укладати там на 49 років. Можна укласти на мінімальний термін, подивитись, як орендодавець буде виконувати свої зобов'язання по цьому договору,
в яких розмірах буде сплачувати орендну плату, чи це людину буде влаштовувати чи ні, передбачити всі моменти, чи натуру платою, чи грішми, і лише після цього людина буде вирішити, чи продовжувати з даним орендарем даний договір оренди. Також при укладенні договору оренди люди допускаються великої помилки в тім, що не звертаються до органів земельних ресурсів районних для отримання грошової оцінки даної їхньої земельної ділянки. А це, відповідно, впливає на значне зменшення орендної плати при виплаті орендарем. Так як орендар на око оцінює приблизно ринкову вартість даної землі і від цього платить 3%. Не менше 3% передбачено законодавством, і саме відповідно до комерційних таких оцінок орендодавець сплачує цю орендну плату. А коли вже буде в людини грошова оцінка, то відповідно тоді орендодавець змушений сплачувати не менше 3%, але від грошової оцінки, що буде значно вище, ніж орендарі сплачують на даний час. Орендарі зобов'язані укласти договір з громадянином-власником земельної ділянки в двох ідентичних екземплярах, один з яких повинен перебувати на руках у громадянина. Договір розривається за згодою сторін. Одностороння відмова від виконання договору чи припинення договору не допускається законом, на жаль. Тому, власне, орендарі, це агрофірми, які орендують дані земельні ділянки селян, повинні розуміти, що якщо що їм вигідніше розірвати даний договір, припинити за згодою сторін, так як людина звернеться до суду, і тому орендар, агрофірма буде змушена сплатити селянину всі збитки, понесені селянином, а також втрачену вигоду. Законодавством передбачено, що за місяць до закінчення сроку орендар повинен звернутися з письмовим листом чи заявою до орендодавця, до людини, до селянина з проханням продовжити даний договір оренди. Якщо ж людина, власник даної земельної ділянки, не має бажання продовжити даний договір ще на енний термін з таким орендарем, він повністю має право відмовити та передати дану земельну ділянку іншому орендарю, який буде сплачувати більший розмір орендної плати. Згідно чинного законодавства України, така реєстрація повинна відбуватися в 14-денний термін з дня подачі. Але, на жаль, ми бачимо, люди місяцями, а то й роками ходять, оббивають пороги державних органів і не можуть добитись кінцевого результату. Тому люди не повинні боятися захищати свої права, звертатись до органів прокуратури, до суду і таким чином впливати на недобросовісних державних службовців, які, можливо, й з певної вигоди затягують дану реєстрацію на користь енного власника певної агрофірми. Громадянин, власник своєї земельної частки паю, не повинні віддавати оригінали своїх документів, правовстановлюючих на дану земельну ділянку, на руки певним представникам агрофірми. Максимум це можна зробити нотаріальні копії, які передати представникам агрофірми. Дані копії мають юридичну силу оригінала. Ми можемо запропонувати від себе, щоб люди, дана громада людей обрала від себе представника, який буде володіти повністю інформацією, яка болить в громадян даних, зібрали копії документів всіх таких людей, приїхав до нас і представник, і ми допоможемо по мірі можливості у вирішенні даного питання. Хмельниччина – один із основних сільськогосподарських регіонів, тож вона має бути прикладом у сфері земельних правових відносин для всієї України. Стежте за нашою телепередачею, бо ми ще обов'язково повернемося до цієї теми. І будьте правосвідомими!